дійсно проблематика є в даному напрямку. Протягом 2023 року відділом державного нагляду контролю Полтавської області Державної служби з безпеки на транспорті здійснюється контроль за перевезенням вантажів автомобільними дорогами державного та місцевого значення Полтавської області. Контроль здійснюється 4 комплексами автоматичного зважування гусів ВІН, про що вже говорилося раніше, пересувними пунктами габаритно-вагового контролю. До перевірок на сьогоднішній день залучається лише 4 працівники, що ви бачите на слайді. В порівнянні з 2022 роком чисельність впала на 60%, що дає змогу залучати до рейдових перевірок не більше як 2 екіпажі. Крім того, хочу зауважити, що відповідно до положення про територіальні органи Державної служби України з безпеки на транспорті на відділ покладено і виконання інших функцій, окрім даної проблематики. Тому те, що ми з вами бачимо, кардинально і дуже не вистачає нам особового складу для якісного виконання даної задачі.